Колеги, доброго дня. Ми сьогодні трішечки запізнилися, але я думаю, ми надолужимо походу. Сьогодні ми з вами зустрілися, як ви знаєте, не просто так, за останній період часу. У нас активізувався парламент, він почав приймати законопроекти, які, ну, якось так сталося, досить довго буксували, гальмували. Вирішив в останній місяць прийняти майже все. Наразі ви пам'ятаєте, скільки у нас було розмов з приводу деяких норм податкового кодексу, що запроваджувалися там законопроектом 1210, так? І ми все чекали, що ж там буде, наприклад, з тими ж контрольованими іноземними компаніями, і до останнього чекали, що ж там буде. Ну, як ви знаєте, зараз, на жаль, наш парламент наскільки в турборежимі, наскільки непередбачуваний, що до кінця ми не розуміємо, чи ж ці правки, які ж були прийняті, чи вони нарешті будуть підписані, чи не будуть підписані, і коли ж вони наберуть чинності, і чи взагалі наберуть чинності. Ну, така ми цікава держава, так у нас весело. В будь-якому випадку є надія, що все ж таки наш парламент переборить якісь там внутрішні течії, які є, і ми будемо розуміти до кінця. Але, ну, зараз, скажімо так, є якийсь певний проміжний етап. Ми його будемо надіємося, що пройдемо його швидко, і все ж таки буде якась конкретика. В крайньому випадку певна конкретика наразі є, але ми всі пам'ятаємо про той законопроект, якого ми очікували дуже довго, неодноразово питали у Данила Гетьманцева, що ж там, яка ж там ситуація, коли ж уже ж приймуть законопроекти. Ну, зараз я б хотіла запросити до виступу наших колег. Вони дуже, скажімо так, чітко відслідковували всі ті перипетії. Я не знаю, як, чи війдемо ми в новий рік з змінами, але все ж таки є надія, що те, що наш захід сьогоднішній, як мінімум, він буде дуже інформаційний, інформативний. Ну, як максимум, якщо все ж таки законопроект буде підписаний, стане законом, то відповідно ми вже отримаємо і певний багаж знань і на майбутнє, вже з наступного року, можливо, це буде працювати. Ну, інакше будемо зустрічатися в наступному році і обговорювати, як жити з тим, що не прийняли. Верніше, прийняли, але не підписали. Якась така дуже довга у мене такий початок вийшов дуже довгий, тому що дуже багато емоцій з цього приводу. Я хочу спочатку дати слово Юлії Федосюк. Я знаю, що вона, на жаль, не накладочка, вона може скоро нас залишити. Тому, Юлі, давайте почнемо з вас. Голосьте свою тему, будь ласка, і почнемо. Дякую, Тетяна. Добрий день всім. Я розповім. Так, зараз секундочку включу презентацію. Я розповім про ключові дати, які змінюють правила запровадження КІК та дати щодо оподаткування доходів від ліквідації іноземної компанії. Як уже сказала Тетяна, у нас на минулому тижні парламент прийняв законопроект 4065. В Верховній Раді під час прийняття було досить багато дискусій, політичних маніпуляцій, досить багато правок було, за одні правки голосували, потім поверталися до голосування. Але все-таки в цілому законопроект 4065 було прийнято. Вчора ми знаємо, що було зареєстровано постанову про відміну голосування Антоном Яценко. Сьогодні вона була відкликана, але зареєстрована нова постанова іншого народного депутата. І до кінця не зрозуміло, якщо вона не буде відкликана, то скоріш за все, не скоріш за все, а 100%, що закон не буде підписаний, оскільки поки не буде проголосовано, тобто там, з певним результатом по зареєстрованій постанові, він не може бути переданий на підпис президента. Ну, маємо те, що маємо, спостерігаємо, сподіваємося, що ця постанова теж буде відкликана. Якщо навіть буде не відкликана, то вже в наступному році парламент, можливо, переголосує знову новий законопроект, який запровадить ці ж правила, але вже з зворотною дією часу. Все-таки 4065 прийнято і... Якщо буде відкликано, то правила
щодо контрольованих іноземних компаній, які запроваджуються у нас статтею 39.2, будуть перенесені на набрання чинності на 1 січня 2022 року. Якщо не буде підписано законопроект, ну, щось піде не так, то наразі у нас ці правила запрацюють з 1 січня 2021 року. Ну, будемо сподіватися, що 4065 все-таки буде підписаний і правила будуть перенесені. Що стосується звітів про контрольовані іноземні компанії, законопроект 4065 запроваджує, що першим звітним податковим роком для звіту про контрольовані іноземні компанії є 2022 рік. При цьому звіт можна подавати, сам звіт перший можна подавати не в 2023 році, а в 2024, одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи, це для фізичних осіб, і податкової декларації з податку на прибуток підприємств для юридичних осіб. Законопроектом передбачається перехідний період для правил визначення контролера за ознакою володіння часткою в іноземній юридичній особі. За загальним правилом у нас контролер визнається за умови володіння часткою в іноземній компанії 10%. Але на 2022-2023 рік іноземна компанія визнається КІКом, якщо частка в іноземній юридичній особі або там утворені відповідному складає 25% за умови, що інші особи володіють частками в іноземній юридичній особі 50 і більше відсотків. Також законом 4065 продовжується перехідний період для розрахунку правила розрахунку скоригованого прибутку для КІК для певних операцій. Це для правил розрахунку фінансового результату по операціям з цінними паперами, корпоративними правами та деривативами, правила визначення витрат від оцінки необоротних активів, основних фондів і нематеріальних активів, правила розрахунку доходів витрат по операціям з нерезидентами, пов'язаними особами і нерезидентами, що зареєстровані в країнах з переліку, вони починаються у нас із 1 січня 2023 року. Так. Також законом 4065 звільняються, фактично не застосовують, не звільняються, я неправильно сказала, а не застосовуються штрафні санкції та пеня за порушення вимог статті 39 значком 2 податкового кодексу під час визначення та обчислення прибутку контрольованих іноземних компаній за результатами 2022-2023 звітних років. Так само не застосовується адміністративна та кримінальна відповідальність за порушення, які пов'язані із порушенням норм статті 39 значком 2, як для платників податків, так і посадових осіб платника податків. Те, що стосується доходів, які отримуються фізичною особою від ліквідації іноземної компанії. Ну, тут, перш за все, хотілося б розібрати саму норму, яка запроваджує, да, таке звільнення, щодо яких доходів не застосовується. До річного доходу не включаються доходи у грошовій та іншій майновій формі. В попередній редакції у нас було натуральній формі, зараз уточнили, це іншій майновій формі, які отримані акціонером, учасником, партнером, пайовиком, засновником, контролюючою особою іноземної особи або утворення без статусу юридичної особи. Також доповнено, що це не тільки які отримані безпосередньо акціонером, але і отримані від номінального утримувача, кінцевим бенефіціарним власником. Це нова норма, її раніше не було, а ми від комітету пропонували дещо іншу редакцію, ну, вже прийняли те, що прийняли. Трохи тут будуть питання, яким чином визначати такі доходи, але це краще, ніж нічого. Визначено три умови, які мають бути дотримані одночасно для того, щоб
доход, отриманий від ліквідації юридичної іноземної особи, був звільнений від оподаткування. Перше, це строки ліквідації. Процедура ліквідації такої іноземної особи чи утворення має бути розпочата не раніше 1 січня 2020 року, а завершена вона повинна бути не пізніше 31 грудня 2021 року. Тобто тут важливо пам'ятати дві дати, що дата початку ліквідації не раніше 1 січня 2020 року і завершена, тобто внесено до реєстру, має бути відповідно юрисдикції не пізніше 31 грудня 2021 року. Сама така іноземна юридична особа або утворення має бути створено чи зареєстровано в залежності від того, там, яка форма, яке законодавство іноземної держави, не пізніше 23 травня 2020 року, ну, тобто дата набрання чинності законом 466. Із декларацією має бути подано пакет документів наступний. Це заява про звільнення доходів від оподаткування. В такій заяві треба зазначити характеристики такого майна та саме ту юридичну особу чи утворення, яке ліквідовано. Форми заяви не встановлюються, закон зазначає, що це буде довільна форма. До заяви мають бути додані документи, що містять відомості про вартість отриманого майна відповідно до фінансової звітності іноземної юридичної компанії або утворення. При цьому така звітність, це важливий момент, має бути складена відповідно до міжнародних стандартів фінансової звітності на дату прийняття рішення саме про розподіл майна. Також важливий нюанс, який треба звернути увагу, що фінансова звітність має бути складена саме на дату прийняття рішення про розподіл майна у якості виплати доходу в зв'язку з ліквідацією такої юридичної особи. В принципі, це щодо ліквідації іноземної юридичної особи і доходів отриманих все. Важливі дві дати. Да? Це розпочата до не раніше 1 січня 2020 року і завершена до 31 грудня 2021 року. Ще по кількам буквально одне таке зауваження, питання було, задавали вже клієнти щодо повідомлення про юридично контрольовану іноземну компанію, то оскільки у нас норми будуть в цілому статті 39 значком 2 в разі підписання перенесені на 2022 рік, то відповідно і повідомлення, такий обов'язок щодо повідомлення теж буде перенесено відповідно на 2022 рік. В принципі, коротко в мене все, стисло. Якщо, можливо, є якісь питання, то задавайте. Я не бачу. І я не бачила, чесно кажучи, в нашому телеграм-каналі. До речі, нагадую, колеги, що телеграм-канал він існує, зокрема, для нашого загального спілкування. Там можна підняти дуже багато тих питань, які ми маємо обговорити, і що цікаво взагалі відбувається в податковому житті кожного регіону, все це можна обговорити. Ми про це говорили. Поки що я не бачу питань. Юлі, дуже дякую. Ви так дуже швидко і дуже все по поличкам розклали. Можливо, зараз по ходу... Насправді тут найбільша інтрига в тому, чи встигнуть підписати до кінця року, а якщо будуть підписувати в січні, чи переголосовувати в січні, то як з тим проміжком часу, коли вже фактично у нас 1 січня норми почнуть діяти, ну, тут вже буде справа юридичної техніки нашого парламенту, як вони будуть норми почати. Так, Юлю, мені саме сподобалася ваша думка з приводу того, що можуть все ж таки прийняти норми і розповсюдити їх на зворотній час. Побачу. Ну, це як варіант. Ну, так це було логічно. Там зараз ж так і сформулювано, що закон набуває чинності з дати там, ну, наступної за днем опублікування, ну, крім певних норм, а норми сформулювані дуже цікаво, що що застосовуються до 31 грудня 2020 року. Минулі правила. Тому правила по ліквідації КІП, да, особливо це по ліквідації іноземної юридичної особи, діють в тій редакції, яка є зараз. І ще забула сказати важливий момент, що парламентом
проголосовано про те, що військовий збір з доходів від ліквідації іноземної юридичної особи буде, має бути сплачено. Тобто вже це не безподаткова ліквідація, а ліквідація – це оподаткування доходів саме військовим збором. Податку з доходів фізичних осіб звільняється, але не звільняється від військового збору. Ну, я вважаю, це таке було більш політичне голосування з цього питання, і даби ні на халять, так сказати, то було проголосовано. Бо комітетом була прийнята інша редакція під час засідання. Я особисто очікую фінальний текст, тому що, на мій погляд, там не все так однозначно. Подивимося, що вони там напишуть в фінальному тексті, тому що дійсно, що є думки, що ну, по-перше, що якщо встигли ліквідуватися до кінця цього року, то можливо і взагалі якби уникнути цього військового збору. А друга думка ще стосовно того, що в принципі є чітке правило, що військовим збором не оподатковується те, що не підлягає оподаткуванню ПДФО. Ну, може бути, так. Да. Тож ми говорили, конкуренція норм. Якщо ми читаємо перехідні положення по військовому збору, там буде одне, ця норма буде інша. Ну. І ще дуже цікаве насправді таке положення стосовно, що вони обмежили, що лише стосовно КІК, які там були зареєстровані не пізніше 23 там, травня 2020 року. Дуже навіть, чесно кажучи, смішно, оскільки дуже багато є таких компаній з полиці, які ще можна придбати навіть сьогодні, зареєстрованих, і жодних обмежень стосовно того, коли ці компанії набули своїх активів. Тобто сьогодні купуємо, туди вішаємо яхти, самольоти, пароходи, гроші і ліквідуємо, і все встигаємо. Тому таке обмеження, чесно кажучи, я не знаю, для першокласників, мені здається, а не для українських бізнесменів, які, як відомо, у них, як всі ми шуткуємо, що, да, що у нас це національний вид спорту, ухилення від сплати податків. Ну, тут важливий момент, що якщо вже там про безподаткову ліквідацію, що при подальшому відчуженні активів це не буде як затрати враховуватись вартість отриманого майна. Так, да, тому треба грошима брати. Юля, а я просто мені просто, на жаль, зателефонували. Я не почув, якщо ти вже про це казала, то скажи. Там вже додали ще по партнерствам і трастам дуже цікаве таке положення, щоб було незрозуміло. Там щодо прирівнюється до як оподаткування як дивіденди 9%. От я слухала більшість голосування, але саме по трастам я так і не зрозуміла, в якій редакції прийняли. Бо там було декілька правок, чекаємо текст. Я тут боюсь сказати неправильно, бо було декілька правок, яка врешті-решт була остаточно в фінальному варіанті в цілому прийнята. Ну, із кулуарів говорили про те, що та, що 9% все-таки. Да. Ну, чекаємо текст. Бо ми ж знаємо, що дуже часто на виході у нас ще є. Я просто дуже цікаво, да, для наших слухачів, можливо, хто там не дуже там в цій темі, що є такі структури, так, як там партнерства або трасти, вони взагалі не сплачують податки. І це там, ну, це структури, які запроваджені за там англосаксонською системою права, і вони якби створюються, і передбачається, що податки з прибутків цих структур сплачують їх партнери або власники. І ось, ну, тому вони не оподатковуються в своїх країнах. І те, що пропонується, і скоріше за все прийнято, але дійсно чекаємо фінального тексту, що будь-які прибутки, вони будуть оподатковуватися від партнерств, не будуть оподатковуватися в країнах, де вони були зароблені, а будуть оподатковуватися після розподілу їх на наших резидентів за ставкою 9%, тобто 10,5%. Тобто, наприклад, англійське партнерство може розподілити за такою ставкою, не сплативши податки в жодній країні світу цього прибутку. Тому також дуже цікава така можливість, яка нас очікує. Ну, що ж, знову ж таки, повертаємося до ваших колег текст. Читаємо, чекаємо фінального тексту. Ну, будемо дивитися, як прописано. Вона ж так завжди, да, бо це буде безвідповідально до фінального тексту з голосу якісь висновки робити. Угу. А ще потім правки пройдуть секретаріату.
Якщо повертатись до голосування, то Ніна Петрівна там так яскраво виступала, що вона перебила весь голос комітету і не зрозуміло врешті, хто за що голосував. Ну, ви не забувайте, що під стінами, майже під стінами, недалеко, на Майдані стояли протестувальники, і дуже якось би парламенту не хотілося б виглядати політично заангажованих по відношенню до власників кіків по зрівнянню з ФОПами. Я думаю, що так логіка така приблизно була. Ну, бачите, маємо те, що маємо. Але я згодна з тим, що все ж таки є певні колізії права і, можливо, закінчиться тим, що все ж таки будемо виходити з того, що тут і не буде такого оподаткування. Ну, ми побачимо. Ну, ж таки, як прописано, як потім складеться судова практика. Як змінюється. Звичайно ж, на користь платника податків. У нас же ж... Головне, щоб потім Велика Палата свою позицію не змінила. Отак. Остання позиція. Це вже, користуючись нагодою, ви сказати, у нас ось остання, із останніх касаційних скарг податкової, з п'ятого разу їм відкривають касаційне провадження, забирають касаційну скаргу з суду, в прохальній частині навіть немає прошу, що вони просять. Верховний суд з п'ятого разу через 9 місяців приймає і відкриває провадження. Коли нам платникам так відкривали провадження? Немає навіть прохальної частини, крім там, поновлення строку. Там, мабуть, у вас виключно правова проблема. Да. Ну, я ще нагадаю, що не так давно у нас змінилася практика, судова практика Верховного суду з приводу можливості звернення платника податків до суду з приводу оскарження ППР, рішень податкового, якщо ви пам'ятаєте. Ми так всі дружно розуміючи, що держава входить з того, що треба захищати платників податків, з барського плеча надала аж цілих 3 роки. Можливості оскаржити. Ну, тепер у нас змінилася практика, і все ж таки суд говорить, ні, шановні, у вас лише місяць. Якщо ви до цього скористалися можливістю адміністративного оскарження, ну, я не знаю, наскільки це правильно було зі сторони Верховного суду така позиція, ну, побачимо. Можливо, ще змінять. Є ж правило, що використовувати треба останню позицію Великої Палати. Ну, побачимо. Не виключає можливість зміни позиції. Нам треба засідання по судовій практиці. Ну, у нас, я думаю, наступне засідання, ні, я думаю, що наступне засідання все ж таки у нас буде з приводу змін, що набудуть чинності. Тому що тоді, я думаю, що ми будемо говорити вже і про судову практику, тому що дещо вже і піднакопилось про те, що треба поговорити. На жаль, карантин нам трошечки якось плани в цьому плані сплутав. Мабуть, мені так здається, Верховна Палата, Велика Палата не так часто і Верховний суд не так часто генерував щось таке цікаве з точки зору судової практики. Ну, от з'являються такі от речі. Будемо про це ще говорити. Я думаю, що будемо запрошувати все ж таки представників Верховного суду. Можливо, вони будуть пояснювати, щоб ми розуміли їхню логіку. Ну, можливо, десь переконаємо їх, що в якихось випадках це неправильно. Можливо. Ну, можливо, хтось змінить думку. Я не знаю, наскільки це у нас нам вдасться, але все ж таки. Я думаю, пора вже до другого питання переходити. Андрію, от чесно кажучи, те питання, про яке ви зараз будете говорити, от я не знаю, як у кого, а у нас от саме останній рік дуже такий активний на визнання податковим органом компанії постійними представництвами. От якось, знаєте, так, до карантину повизнавали дуже багато компаній і представництв постійними представництвами, і, чесно кажучи, дуже багато зараз практики. От чи зміниться, на вашу думку, щось в підходах податкової після того, як ми отримали певні зміни? І які ж зміни саме в законопроектах нових стосуються саме постійних представництв? Ну, да, дивіться, я впевнений, що зміниться і стане ще гірше і важче, тому що зараз у податкової не так і багато нормативної бази для цього, а вона покращиться, я вважаю, для них. І ті критерії, які
вже чітко запроваджені безпосередньо податковим кодексом, це і використання імейлів, і виконання вказівок нерезидентів. Вони дійсно створюватимуть додаткові складнощі платникам податків в обґрунтуванні того, чи були вони, ну, в тому, що вони не були постійним представництвом. Я хотів би зупинитися на змінах, що стосуються операцій з іноземним елементом, які не стосуються КІК, але все ж таки одне питання буде стосуватися, але дуже поверхньо. Я зараз поділюся екраном. Видно екран? Поки що ні. Так, зараз. Так. Зараз є? Так, вже є. Так, і, ну, змін дійсно багато, і, на мій погляд, в переважній більшості вони позитивні. Зокрема, також є певні такі, як я казав вже, вікна податкових можливостей, однак з тим, що депутати подають проекти постанов про скасування голосування, їм ними, звичайно, скористатися буде важче. Ну, перша зміна, вона стосується постійних представництв. Чітко передбачається, що будуть діяти правила, що були діяли раніше, з 23 травня по 31 грудня 2020 року. Це ті правила, що стосуються визначення, наявності чи відсутності постійного представництва та порядку їх оподаткування. Тобто, фактично, нам законодавець хоче повернути три методи оподаткування постійних представництв, ну, більшість яких використовувала коефіцієнт 0,7. Тут такий в мене цікавий смайл із мемо, що деякі постійні представництва вже готували два звітних періоди згідні за новими правилами. Тому, можливо, це була для них підготовка до 2021 року, і не зможуть там відкоригувати свою звітність. Однак для цього необхідно, щоб вступила в силу цей закон. Ось. І, на мій погляд, те, що я вже казав, що те, як сформульовано це правило, що правила будуть діяти там по 31 грудня 2020 року, вони дозволяють займати позицію, що навіть якщо закон буде підписано, опубліковано у 2021 році, що саме формулювання цих законів, ну, цього нового закону, вони чітко встановили темпоральні межі застосування нових правил і, по суті, застосовуватимуться ретроспективно. Тому навіть якщо податкова буде проти такого тлумачення, на мій погляд, є дуже високі шанси, що наш справедливий, неупереджений адміністративний суд прийме рішення на користь платника податків. Також стосовно необхідності нерезидентам зареєструватися до 1 жовтня 2020 року, що було на практиці фактично неможливо, оскільки податкова чомусь чекала підзаконні нормативні акти і посилалася, що вона не може виконати закон без підзаконних нормативних актів. Цей термін стосовно реєстрації нерезидентів планується подовжити до 1 квітня 2021 року. При цьому чітко зазначено, що якщо вже є постійне представництво, яке зареєстровано платником податку, то воно залишається таким платником податку до моменту реєстрації безпосередньо нерезидента. І стосовно перевірок, які можуть проводити податківці стосовно здійснення нерезидентами діяльності без реєстрації. Вони могли проводитися за законом 466 з 1 січня 2021 року і переноситься цей період початку цих перевірок на 1 липня 2021 року. Звичайно, що це за умови, що буде скасовано все ж таки карантин і відповідний мораторій на проведення податкових перевірок. Наступні зміни також дуже важливі, і вони стосуються дійсно цього вікна податкових можливостей. Також із такими самими формулюваннями, що по 31 грудня 2020 року будуть діяти правила чинні до 23 травня 2020 року, тобто, по суті, повертається визначення терміну
доходи джерелом походження з України, з якого фактично прибираються такі доходи, як продаж акцій в іноземній компанії, яка володіє українською компанією, або продаж корпоративних прав чи акцій в українських компаніях, яка володіє українською нерухомістю. Тобто повертається, як було до цього, що дає підстави для висновків, що фактично продавати іноземні компанії, які володіють українськими компаніями з нерухомістю, можна без оподаткування. Знову ж таки, з огляду на те, що, скоріш за все, що в цьому році закон підписаний не буде, будуть складнощі з застосуванням цього вікна податкових можливостей. Окрім цього, уточнюється формулювання стосовно того, що ж означає наявність української компанії майна на і використання його на підставі права операційної або фінансової оренди. Конкретизується, що це майно має відображатися в обліку юридичної особи як актив, в тому числі актив на підставі права користування згідно з вимогами українських стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності. Таким чином, якщо з якихось причин такий актив, як право користування, не відображено в фінансовій звітності, також є підстави для незастосування правил, які передбачають оподаткування прибутку від продажу акцій в іноземних компаніях або в українських, які володіють українською нерухомістю на правах користування. Слід також відзначити, що, незважаючи на те, що ці зміни, ось вони передбачені, по суті, відкатали на до стану, який існував до прийняття закону 466, все ж таки законодавець чомусь не захотів передбачити оподаткування в Україні прибутку від продажу акцій в іноземних компаніях, які безпосередньо володіють українською нерухомістю. Тобто формально, якщо іноземна компанія безпосередньо володіє українською нерухомістю, то продавати акції в такій компанії можна без оподаткування в Україні, оскільки в жодному переліку доходів джерелом походження з України таких прибутки не зазначені. Наступне стосовно ділової мети. Закон 466 передбачав, що якщо у нас є операція з нерезидентом і вона вчинена без ділової мети, то такі операції податкова може не визнавати фактично в податковому обліку і збільшувати там оподаткований прибуток на всю суму витрат. Передбачаються зміни, згідно яких необхідність якби обґрунтування або наявності ділової мети залишається для операцій, які здійснюються з нерезидентами, які зареєстровані в низькоподаткових юрисдикціях, тобто офшорах, або у формах, організаційно-правових формах, які не передбачають сплату податків нерезидентами в країні, де вони створені. Також необхідно буде враховувати ділову мету для операцій з нарахування роялті з усіма нерезидентами. І обов'язково необхідно буде обґрунтовувати наявність ділової мети у всіх контрольованих операціях, що в свою чергу зробить складніше процес підготовки документації з трансфертного ціноутворення. І з важливого, що ця норма стосовно ділової мети, вона планується, що набуде чинності лише в 2022 році. Тобто, якщо це буде прийнято, то ділова мета у нас навіть в цих операціях не повинна буде враховуватися в 2021 році. Наступна зміна стосовно недостатньої капіталізації. Як ви знаєте, то те, що було запроваджено законом 466, воно давало підстави зробити висновок, що якщо українська компанія є досить сильно зафінансована, то при досягненні цього співвідношення боргу до капіталу, обмеження буде застосовуватися до всіх процентів, які сплачує така українська компанія за фінансування. Закон 4065 планує внести корективи і зазначає, що ці правила, тобто обмеження на віднесення до складу витрат процентів за борговими запозиченнями, вони застосовуватимуться лише до операцій з нерезидентами. Тобто, якщо там буде кредит від українського банку і також буде дуже важко зафінансована українська компанія, то обмеження стосовно сплати таких процентів на користь українського банку застосовуватися не буде.
Також чітко передбачено, що я вважаю дуже правильно і корисно, що не застосовуватиметься взагалі правила недостатньої капіталізації, тобто обмеження на вирахування процентів для цілей податку на прибуток, в разі, якщо сума процентів нараховується на користь іноземних банків або на користь міжнародних фінансових організацій, які наділені привілеями та імунітетом за кредитами, отриманими суб'єктами господарювання, або виконання яких забезпечено державними або місцевими гарантіями. То тут отримуємо досить позитивну норму, що дозволить українським підприємствам отримувати боргове фінансування на умовах, які можуть бути навіть кращі, ніж в українських банках, і при цьому мати можливість формування податкових витрат і не сплачувати податки з неіснуючого прибутку. Також зміни досить істотні вносяться до правил трансфертного ціноутворення. Зокрема, перша і найважливіша така зміна, яка, я вважаю, не дуже на користь платників податків, однак дуже справедлива. Повернуто правила стосовно визначення пріоритетності методів і повернуті там критерії для обрання найбільш доцільного методу трансфертного ціноутворення. Тобто чітко передбачено, що перший метод порівняльної неконтрольованої ціни є пріоритетним. Також зазначено, що метод там чистого прибутку, який застосовується зазвичай при підготовці документації з трансфертного ціноутворення, може застосовуватися лише, якщо не може бути застосовані попередні методи – метод витрати плюс та ціни перепродажу. Також запроваджується правило, яке досить ускладнить підготовку, знову ж таки, документації з трансфертного ціноутворення. Необхідно буде здійснювати аналіз економічної доцільності контрольованих операцій шляхом порівняння з неконтрольованими операціями, які є реально доступними альтернативними варіантами контрольованих операцій. Тобто, фактично, необхідно буде перед тим, як здійснювати контрольовану операцію, тобто або з пов'язаним нерезидентом, або з низькоподатковим, необхідно буде виявити, які є альтернативи, тобто здійснити, я не знаю, якийсь аналіз ринку, або впевнитися в тому, що неможливо такий самий товар, роботу чи послугу придбати у непов'язаного нерезидента або там на українському ринку. І це стане, я думаю, таким спеціальним, я би сказав, челенджем для тих, хто буде готувати документацію трансфертного ціноутворення. Тому можна очікувати підвищення вартості послуг консультантів або появу нових продуктів з підготовки саме обґрунтування цієї економічної доцільності. До речі, новий продукт стосовно обґрунтування наявності ділової мети вже активно просувається податковими консультантами. Тому що справді аналіз і обґрунтування наявності такої мети, воно виходить за межі безпосередньо підготовки документації з трансфертного ціноутворення. Також запроваджується правило, що якщо контролюючому органу не було надано достатнього обґрунтування фактичної поведінки сторін контрольованої операції та фактичних умов її проведення, функції, ризики і активи мають розподілятися на користь резидента України. Таким чином, що якщо не буде достатнього обґрунтування, податково вважатиме, що в цій конкретній операції там відповідні функції, ризики, активи виконувала українська сторона, а відповідно вона мала б і заробити більше. Тому це також необхідно буде достатньо обґрунтовувати. І із позитиву, да, що стосовно КІК, те, що я казав, що трохи там зачеплю цей момент, що раніше, коли податкова мала право вимагати документацію трансфертного ціноутворення по КІК, в такому випадку також необхідно було додавати первинні документи. Інакше податкова мала право здійснити там 30-відсоткове коригування. Закон 4065 виключає вимогу подання цих первинних документів, якщо подається документація з трансфертного ціноутворення. В цілому це такі всі ключові зміни, окрім того, що стосується безпосередньо КІК, які запроваджують закон 4065. Ну і знову ж таки, питання для обговорення, да, що вже там дві постанови стосовно скасування голосування за законопроект 4065, що далі, на мій погляд, набратися просто терпіння. І якщо необхідно якісь операції здійснити з урахуванням закону 4065, зважити
ризики, плюси і мінуси, і підготуватися до відповідних запитів або на податкові консультації, або до подальших судових дебатів в разі, якщо податкова займе фіскальну позицію. Дякую. Дякую, Андрій. Насправді цікава дуже ситуація з діловою метою. Ви вже собі в компанії визначилися, яким чином ви будете обґрунтовувати ділову мету для своїх клієнтів, Юлія, Андрій? Да, ми вже робимо такі продукти, такі послуги вже надаємо. Ну, ми обґрунтовуємо, якби ми не порівнюємо з існуючими, але ми обґрунтовуємо, що в результаті цих конкретних операцій було отримано позитивний ефект у вигляді або збільшення доходів, або збереження активів. Іноді також використовуємо методологію там трансфертного ціноутворення, там обґрунтовуємо, що це, в принципі, ринкові умови, і що ми там нічого не занизили. Однак, ну, іноді це буває дуже складно, оскільки бувають якісь такі операції, які, ну, незрозумілі. Наприклад, українська компанія чомусь викупила право вимоги до пов'язаної компанії у нерезидента. Таким чином сформувала собі там велику заборгованість в валюті, потім долар, як звісно, виріс, і в неї сформувалися дуже великі податкові збитки. Якби обґрунтувати тут наявність ділової мети в такій операції доволі непросто. Приходиться видумувати. Зрозуміло. Юлію, а ви як думаєте? Стикнулися з тим, що ділову мету пояснюємо не тільки податковим органам, а й митним органам при визначенні митної вартості товару. Тому питання ділової мети, ну, я б не сказала, що це питання, яке виникло вчора там, чи в цьому році. Насправді, поняттям ділової мети ми обґрунтовували вже роками. І операції по безтоварці, і всьому іншому, тому... Я теж хотіла сказати, що хто працював у спорах по так званих нереальних операціях, безтоварних операціях, то і ділової мети не дуже боїться, насправді. Ну, це, скажімо так, конкурентна перевага тих, хто працював навіть на ринку України з такими... Ще питання ділової мети, ну, із того, що в нашій практиці досить багато, не те, що багато, але... Це як ноу-хау від податкової, коли податкова визначає ФОПів нереальними, які в структурі компанії задіяні там в певних бізнес-процесах, реєструє кримінальні провадження по 212-й, ухилення від сплати податків, там трохи незрозуміло, яким чином вони визначають цю суму, і приходять з обшуками по місцям реєстрації там підприємства володільця торгової марки певної. Є вже навіть публічні кейси, просто ми з цим вже зіткнулися пару місяців назад по деяким клієнтам. Це нормальна практика, на жаль, останній, мабуть, десь рік. Півтори я б не сказала, а от рік якраз, мабуть, з того моменту, коли податкова втратила можливість здійснювати податкові перевірки, зразу активізувалися от саме правоохоронці. Так, були такі, справи, але... Коли податкова втратила можливість здійснювати податкові перевірки, от саме тоді загострилася ця проблема. Я так розумію, ну, проблема наповнення бюджету нікуди не відпала, незалежно від карантину. Тому так, дійсно, так. Така ситуація, на жаль, є. Колеги, в принципі, так, а чого ми очікуємо, якщо все ж таки, ну так станеться, що цей законопроект не буде підписаний, все ж таки чекаємо, що його переголосують, чи? У кого яка думка? Ну, я особисто очікую. Давай. Я думаю, що буде якийсь ще законопроект по срокам саме, про запровадження дії норм. Цього закону, що він буде діяти з 1 січня 2021 року, так, як і планувалося. Навіть якщо його проголосують в січні. Ну, по-іншому ніяк не вийти просто з цієї ситуації. Ну, на мій погляд, що, можливо, просто нічого не будуть робити. Що, ну, в плані в тому, що, ну, не проголосують цю постанову про скасування, так, і просто... нададуть на підпис президенту, а далі платники податків нехай розбираються, як зможуть.
да, такі теж може бути. Так, як у нас було з 466, там же частина норм фактично мала бути з 1 січня 2020 року, але по факту. І якось воно вийшло. І так, і цього разу також якось вийде. Тому що я думаю, що ну, додатковий закон ну, було б дійсно дуже класно, якби він був. Однак, ну, мені здається, може бути дуже важко його притягнути ще додатково щось. Однак, ну, поживемо, побачимо. Ну що ж, ну так. Ну що, закон цікавий, закон дуже багатогранний. Насправді ще правильно Андрій відмічав, що в ньому ще багато норм, що стосується акцизу, акцизних складів, акцизних накладних, але ми сьогодні про це говорити не будемо. Я думаю, що, по-перше, нам треба розуміти, чи приймуть взагалі ці норми. По-друге, все ж таки треба дочекатися остаточної редакції, бо, як на мене, це досить така специфічне питання, і вже його треба бачити наочно, коли вже про нього розмовляти. Я думаю, що ми в наступному році зробимо ціле засідання, яке присвятимо саме питанням акцизу. І, до речі, як я говорила, от я Андрію говорила, у нас, наприклад, останнім часом активізувалися податкові з точки зору накладення штрафів, які пов'язані з, на думку податкової, з відсутністю ліцензії, і ця відсутність цієї ліцензії насправді дуже дивно аргументується. Саме смішне, що виходять все ж таки з того, прив'язуються до так званих ліцензійних складів, які зареєстровані, наприклад, на юридичній адресі компанії. До речі, такого дуже багато у наших клієнтів, на жаль. Ну, так от було, що норму випустили, як її реалізувати, не пояснили. Відповідно, от я, наприклад, стикнулася з дуже багатьма такими випадками, коли, на жаль, платник податків притягається відповідальність за здійснення діяльності без ліцензії, хоча б там ліцензія, фактично там саме про діяльність без ліцензії мова не йде. І питання лише помилки в ліцензійній накладні. Я бачила, Юрія, дуже у вас щось є цікаве по ліцензуванню акцизних товарів, під акцизних товарів. Так, у нас є там, от якраз уже в нас навіть є судовий спір, перший на кінець грудня у нас призначене засідання в Харківському суді. Там трошки швидше розглядають, ніж у нас в Києві. Ну, так, мабуть, не така. Я думаю, що на наступний рік вже буде певне розуміння судової практики, принаймні першої інстанції. Mm-hmm. Да, ну, справедливості ради, треба також сказати, що платників податків було досить часу для того, щоб проаналізувати і визначити, чи потрібно їм отримати відповідні ліцензії, бо іноді ми бачимо ну, дійсно обґрунтовані вимоги податківців, коли там, наприклад, у компанії є там 3 або 4 де-факто акцизні склади, так, і вони відвантажують, тобто це не для власного використання, вони відвантажують звідти товари, там, ну, ці, там, дизель або там, бензин, а при цьому отримують ліцензію лише за основним місцем. Тобто ти бачиш, ну, думаєш, ну, а невже так важко було вам отримати ці ліцензії також ну, на відповідні місця? Ну, вони, мабуть, відкликають дуже просто відслідковуються по акцизним накладним. Так, так. А відслідкували їх, звичайно, по акцизним накладним, так. Тобто дуже там просто спіймали. По ліцензіям практика невчасно сплачені платежі, зупинена ліцензія, потім анульована, і в цей час проводилась реалізація, при цьому податкова про зупинення не надсилає розпорядження. Ну, тут питання є. Ні, ну там хоча б є з чим гратися, а коли є пряма норма закону, що треба було отримати на кожне це місце відповідну ліцензію, а її немає чомусь, якби то бачиш, що ну просто або нам не дочитали, бо у когось не було часу отримати ці ліцензії. Ну, питання то є з однієї сторони, але з другої сторони, так як у нас має діяти зараз, мають діяти все ж таки норми з приводу відповідальності податкової, то насправді, мені здається, в крайньому випадку на перших порах нам дуже складно буде працювати і доводити, що не повинна застосовуватися штрафна санкція, оскільки там немає вини, наприклад, платника. Ну, побачимо. Насправді, в цьому законопроєкті також була норма,
Ну, я чула, що мала бути норма з приводу уточнення відповідальності і уточнення обов'язку податкової доводити вину платника податків. Ну, я, чесно кажучи, остаточного варіанту не бачила, тому я не буду про це говорити. Я чула про це. Ну, на жаль, зараз, мабуть, про це говорити не будемо. Зачекаємо остаточного варіанту, або ж коли вже все ж таки приймуть. Тому я пропоную сьогодні поговорити про те, що все ж таки досягли. Да, якогось компромісного варіанту, чого досягли все ж таки фізичні особи-підприємці, зокрема спрощенці, і два слова сказати про так званих інвестнянь. Тобто, крім всього іншого, у нас ще парламент порадував тим, що прийняв законопроект. Як на мене, законопроект досить такий пустий, як на мене. Тобто, там визначені виключно те, що ми називаємо рамковим договором. От щось подібне прийняв у нас в даному випадку парламент. Ну, ми глянемо дуже коротко, я про нього скажу. Я б хотіла зараз... Леді, я мушу бігти, я вибачаюсь дуже. Дуже рада була подискутувати з усіма. Тетяна, я в записі подивлюсь ваш виступ, дуже хотіла послухати. Добре, Юля, дуже дякую, що все ж таки знайшли час все це вивчити, прослухати головне засідання Верховної Ради, голосування, тому що мало в кого терпіння на це вистачає. Поділитися своїми думками, дуже дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Так. Колеги, ну що ж, я взагалі пропоную поговорити про те, що нам, які зміни нам запропонував парламент. Я все ж таки надіюсь, що їм в них більше шансів стати саме законом, чим тим нормам, про які ми тільки що з вами говорили, по законопроекту 4065. Тому давайте дуже коротко з вами подивимося і поговоримо про те, що називається компромісним варіантом. Ну що ж, новини для ФОПів з 1 січня 2021 року. Як на мене, досить таки непогана новела. Мабуть, вона все ж таки викликана тим, що зараз не дуже хороша ситуація з коронавірусом. Можливо, якимось чином так от не податківці, а парламентарі наші подивилися на наших ФОПів, трошки над ними жалилися і в результаті трошечки збільшили обсяг доходу, з якого визначається група сплати єдиного податку. Перша, друга, третя група. От я прошу звернути увагу, якщо для першої групи спрощенців те, що діє наразі і те, що має почати діяти з 1 січня 2021 року, це обсяг доходів. Якщо по першій групі у нас був 1 мільйон гривень, то по другій це до 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата, прив'язка йде до 1 січня поточного звітного року. Хочу сказати зразу, що якщо ми розраховуємо, ну, зрозуміло, з наступного року, нібито вже прийняли, вже чітко буде, що з наступного року мінімальна заробітна плата 6 тисяч гривень, відповідно, якщо ми помножимо, то бачимо, що це десь приблизно на 200 тисяч буде більше, чим мільйон. Те ж саме з другою групою спрощенців також збільшили обсяг доходів з 5 мільйонів до 834 розмірів мінімальної заробітної плати. І по третій групі також, бачите, було 7 мільйонів, ну, зараз ще є, так, ще поки що до кінця року. І з наступного року, з першого числа, має обсяг доходів доходити до 1167 розмірів мінімальної заробітної плати. І, відповідно, зрозуміло, що кожного року мінімальна заробітна плата у нас збільшується, відповідно, і буде збільшуватися поріг діяльності, поріг розміру доходу, з якого буде визначатися саме група спрощенців. Так, крім того, все ж таки одна норма в законопроекті 4065 з приводу спрощенців була. І стосувалася вона третьої групи,
платників єдиного податку. І в даному випадку, на мій погляд, це все ж таки покращення, тому що, як ви пам'ятаєте, є випадки, коли платники єдиного податку на третій групі, якими видами діяльності вони можуть займатися, і хто не може бути платником єдиного податку на третій групі, от як ви бачите в пункті 291.5.3. Податкового кодексу збільшена загальна площа, яку мають право здавати в оренду платники єдиного податку третьої групи. Тобто, якщо ми говорили спочатку, якщо ми говорили про жилі приміщення, вони були більше 100 квадратних метрів, і тоді платник податків не міг бути спрощенцем на третій групі, то, відповідно, зараз цей розмір збільшується до 400. І так само з приводу нежитлових, якщо раніше, а поки що, до 21-го року, ця площа була 300 квадратних метрів, то в даному випадку йде збільшення площі до 900 квадратних метрів. Ну, в принципі, норма хороша, було б дуже бідно, дуже, якби буде дуже неприємно, якщо ця норма випаде в результаті того, що буде прийматися якийсь окремий закон, в який ця норма не війде. Тому що я знаю, що, наприклад, мої клієнти нашої компанії вже, скажімо так, зорієнтувалися на неї. Вони вже готові по ній працювати своїми контрагентами. Ну, побачимо. Тепер, з приводу застосування РРО також є певні зміни. Нагадаю, я забула сказати, що це все прийнято з законопроектом 4439-д. Крім норми про збільшення площ, які можуть здавати оренду платники єдиного податку третьої групи, все інше – це 4439-д. Отже, хочу наголосити, от як ви пам'ятаєте, те, що зараз наразі є, згідно перехідних положень, якщо не помиляюсь, 61 пункту 10 підрозділу, до 31 січня 2021 року РРО можуть не застосовувати платники податку єдиного податку другої четвертої групи, яких дохід, обсяг доходу не перевищує мільйона гривень. Ну, окрім тих, які здійснюють два певних ризикових видів діяльності, тобто реалізація технічно складних побутових товарів, що підлягає гарантійному ремонту, ми до цього, в принципі, вже давно звикли, реалізація лікарських засобів та виробів медичного призначення. Наразі в законопроекті 4439-д дещо, скажімо так, ця ситуація покращена, я б сказала так, для ФОПів. Виходячи з цього законопроекту, з 1 січня 2021 року має діяти норма, відповідно до якої, по-перше, цей срок, коли... Давайте так зробимо спочатку, так? Так, трошечки заплуталась, мабуть, по-іншому скажемо. Той срок, протягом якого платники єдиного податку другої, четвертої групи, які не здійснювали ці два ризикових види діяльності і не перевищували певний розмір доходів, ця норма мала діяти до 1 січня 2021 року. Наразі відбулося продовження сроку, так скажемо, пільгового сроку, протягом якого РРО вони все ж таки мають право не застосовувати. Мало того, ще й збільшили фактично розмір, з якого платники податків другої, четвертої групи мають право не застосовувати РРО. Це 220 розмірів мінімальної заробітної плати. Нагадую, з наступного року це 6 тисяч гривень. Разом з тим трішки розширено ризикові операції, які є виключенням з цього правила, з цієї, скажімо так, пільги, ну не пільги, а з цього пільгового сроку, скажімо так. Це додано ще один вид
Діяльності – це реалізація ювелірних побутових виробів дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Тобто, з одної сторони, наданий більш такий довгий перехідний період, збільшено суму з якої, до якої платники податків першої, другої, четвертої групи, вибачте, не зобов'язані мати РРО, застосовувати РРО, але зразу, разом з тим і збільшено перелік так званих ризикових операцій. Ну, я нагадую, це все одно краще, чим було раніше закладено в цей законопроект, але було ще більше цих видів діяльності ризикових, це і торгівля через інтернет, і готельне господарство. І найголовніше, це що було такого не дуже приємного, це РРО мало застосовуватись також до послуг. Но наразі фіскалізація послуг відмінена. Відмінений також кешбек. Ну, це, на мій погляд, досить позитивна норма одна і друга, і відмінно також 4 штрафи, які прописані наразі в законі про РРО, це за непроведення попереднього програмування товарів, за невідповідність готівки в касі, за відсутність контрольної стрічки програм на РРО і за неподання звітів по програмних РРО. І один ще момент, який я так розумію, не сказала. Відповідно, це питання, з якої суми платник єдиного податку другої, четвертої групи має застосовувати РРО. І знову ж таки, це не стала сума, а так як ми говорили, це певна сума, це певний... Це 220 розмірів мінімальної заробітної плати на 1 січня в даному випадку поточного року. Ну, в даному випадку ми можемо говорити, що з кожним роком мінімальна заробітна плата, як ми говорили, збільшується. Відповідно, ця сума знову ж таки буде збільшуватися. Але, знову ж таки, з 2022 року цей от пільговий період, він закінчиться. Ну, і відповідно, згідно саме цього законопроекту, всупереч вимогам руху ФОП, сейф ХОП, так, ФОП, що зараз дуже активно відбувається, зокрема, у нас на Майдані. Фіскалізація буде застосовуватись, але буде повна фіскалізація буде застосовуватись, але вона буде відтермінована, ну, приблизно на рік. Так, і два слова хочу сказати про так званих інвестиційних нянь. По-перше, що то воно таке? Насправді дуже така цікава метафора, оскільки по великому рахунку це має бути дуже солідна установа, яка допомагає великим інвесторам реалізувати їх інвестиційні проекти. Я хочу сказати, що насправді, в принципі, мабуть, це хороша норма разом з тим, як ви зараз побачите, наскільки правильно таким чином ставати на сторону саме великого інвестора і разом з тим маленького інвестора ставити в більш невигідні умови, ну, на мій погляд, може я дуже сентиментальна, але на мій погляд не дуже правильно. Отже, що ж за інвестор має право скористатися послугами інвестнянь? По-перше, це має бути інвестор з 20 мільйонів євро. У сферах переробної промисловості, добування з метою подальшої переробки та або збагачення корисних копалин, поводження з побутовими відходами, транспорту, складського господарства, пошти, кур'єрської діяльності, логістики, освіти, науки, охорони здоров'я, мистецтв, культури, спорту, туризму, культурно-рекреаційна сфера. Тобто досить широка сфера, в принципі, виходячи з цього, практично у всіх сферах життя, крім виробництва обігу тютюну, спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв, також добування камінного і бурого вугілля, сирої нафти та природного газу. Тобто от є такі вимоги до інвестора, головне, щоб був великий і не здійснював оці от діяльності, які є винятками. І, в принципі, по великому рахунку, нібито він має право на оцю от інвестняню. А що ж це йому дає? Ну,
Це йому дає, по-перше, те, що чекають всі інвестори, це дуже великі пільги по податкам. На цілих 5 років сплата податку на прибуток підприємства і ПДВ при ввезенні нового обладнання. Імпорті мається на увазі нового обладнання. Досить такі норми серйозні, досить серйозні полегшення і такі дуже досить пільгові правила. Ну, єдине, що ми пам'ятаємо, було у нас таке поняття вільні економічні зони, і як ми потім з ними боролися, і говорили, розказували, як це неправильно. Тепер ми фактично повертаємося до чогось подібного. Ну, така ситуація. Якщо ж ще єдине, що я звертаю увагу, що те, що написано в законі, насправді, ну, ми пам'ятаємо, так, що податкове законодавство – це все ж таки податковий кодекс, та закони, що прийняті, закони і підзаконні нормативні акти, що прийняті на виконання податкового кодексу. Ну, в даному випадку жодних змін до податкового кодексу для виконання от саме цього закону не внесено. Тобто, вроді би, як і держава декларує, що може бути таке звільнення на цілих 5 років, і з іншої сторони, ну, скажімо так, це, ну, що, мабуть, протокол про наміри чи що. Тобто пропозиція, хороша пропозиція, поки що ще повністю не імплементована. Потім що ще може... Я хотів у вас запитати, а там дійсно, що обов'язок реалізовувати проєкт не більше 5 років, так, не менше 5 років? Не більше, тому то вся справа. Тобто мене через 5 років повинен все зібрати і гудбай? Ну... Що я можу сказати? Ну, мається, мабуть, на увазі, що до 5 років чому прив'язка, щоб в найкоротші строки вкладалися гроші. Мабуть, така логіка. Цікаво. Тобто, а потім, коли цей проєкт буде далі працювати, це вже буде не реалізація проєкту? Просто... Ну, це вже буде, скажімо так... Не знаю. А тепер уявіть, да, побудували якусь велику фабрику, вона працює після 5 років, приходить податкова і сказала, о, так ти порушив порядок, і тепер давай за попередні 5 років податок на прибуток і ПДВ. От ви знаєте, Андрій, у мене також було таке питання, до речі, я також хотіла це озвучити, що так як у нас працює податкова, то ми можемо стикнутися з такою проблемою. Тобто, шановні, ви зареєстрували свій інвестиційний проєкт, ви підпали під цю програму, а що ж ви, ну це як субсидіями, так? Спочатку людям дають субсидію, а потім відбирають і ще штрафують. Тобто, ну побачимо. Цікаво. Ну так, ну але ж ціль, як ви бачите, досить така благородна, що треба створити 80 робочих місць, і середня зарплата має бути не менше, як на 15% вище від середньої заробітної плати відповідній галузі по регіону. І попередньому календарному році. Ну, тобто, в принципі, як амбітні цілі, але так, я з вами згодна, що якось так цікаво прописано, що, на мій погляд, ну, не зовсім логічно. Ну, чи так... можливо, там, ну, треба дійсно подивитися його більш детально, можливо, що там визначено якось, коли проєкт вважається реалізованим, можливо, це введення в експлуатацію, там, ну, можливо, так, якось так. Але просто реалізовувати, тобто не реалізувати, Андрій, за 5 років. Я говорю, що закон у нас схожий на наші рамкові договори. От щось таке. Тобто, скоріш за все, ми будемо мати ще додаткові якісь, ну, по логіці речей, ми маємо мати ще додаткові якісь закони. Ну, ми ж бачимо, що от є певні пільги по сплаті податків, і разом з тим ми бачимо, що в податковий кодекс ще нічого не внесли. Тобто нібито так, але поки що, вибачте, ні. Тобто або ще дуже багато законів має прийматися, ну, по логіці речей, і плюс до цього нормативної бази дуже багато. Ну, побачимо, насправді, будемо ще читати той закон, останню редакцію, яка опублікується, тому що законопроєкт вже прийнятий в цілому. Тобто фактично тепер тільки чекаємо опублікування. Ну, звичайно, якщо його ніхто не заблокує. Ну, тут же змін до податкового кодексу немає, тому нема кому блокувати. Так, можливо, і так. Отже, якими ще пільгами може користуватися цей великий інвестор? Зокрема, це йому може бути надано земельну ділянку в користуванні з переважним правом отримання у власність. І тепер, ну, просто шикарна норма. Чесно кажучи, я коли читала, я плакала.
Одна з пільг – це забезпечення за рахунок державного місцевого бюджету будівництва об'єктів суміжної інфраструктури. Ну, чесно кажучи, я не знаю, хто на такі умови не піде. Тобто ти робиш об'єкти, тобі все за не твій рахунок, за державний, за комунальний, за державний рахунок роблять всю суміжну інфраструктуру, підводять всі тобі комунікації. Ну, тобто, насправді дуже вигідні умови. Єдине, що поки що ще це як. Я б навіть не назвала це поки що попереднім договором. Це поки що, на мій погляд, з точки зору договірного права, да, це скоріше як протокол про наміри. Але такий закон є, тобто в даному випадку, я думаю, що це як зафіксовані основні посили держави про бажання створити більш інвестиційну привабливість для держави. Тобто є отакий, я, чесно кажучи, більше поки що там чогось такого цікавого в цьому законопроєкті не бачила. Якщо, наприклад, ну це не зовсім наша тема, так, не зовсім тема нашого комітету, але якщо, наприклад, буде цікаво, може якось проведемо захід по цьому закону, уже можливо на той момент буде щось більш конкретно, і обговоримо вже його так сукупності, так? Можливо. Ну, поки що, на мій погляд, це, що прийняли, це все ж таки рамковий договір. Тому наразі у мене все. Я бачу, у нас питань поки що ніяких немає. Сьогодні ми так дуже швидко все пройшли всі наші теми, ну і питань поки що немає. Ну, мабуть, я думаю, всі слухають і поки що, то що називається, накопичують інформацію для того, щоб її обдумавши, потім все ж таки питання у нас буде. Ну, на мій погляд. Тому, Андрій, якщо у вас немає якихось ще доповнень, можливо, то може тоді будемо трошки завершувати вже наш захід? Ну, глобальних немає. Дійсно, що чекаємо, що відбудеться з законом 4065. Поки що плануємо операції з урахуванням 4065. Якщо бачимо, що є сильна позиція стосовно захисту, проводимо операції. Якщо вирішили не ризикувати, тоді просто вичікуємо, а безподаткову ліквідацію КІК ніхто не скасовував, да, і вона буде все одно. Тут теж вважаю, що треба досить гарно подумати, чи варто її робити, а якщо варто, то тоді прискорюватись в цьому напрямку. І для тих, хто хоче там якісь активи, які на них, можливо, зараз обліковуються, але не зазначені в жодних ще реєстрах, то можливо подумати стосовно придбання якихось іноземних компаніях на полицях, створених до 23 травня 2020 року, і переоформити, і скористатися ще питанням цієї умовно безподаткової ліквідації або, можливо, 1,5% ліквідації яких. Ну, бачите, Андрій, ви ж самі людям пропонуєте от такі от варіанти і говорите, що ну, це національний спосіб, який дати не сплати податків. Ну що ж, добре, будемо чекати остаточної версії, і тоді будемо думати, що з цим робити. Я думаю, ми ще раз зустрінемося з цього питання. Обов'язково. На мій погляд. Ну, я думаю, що це вже буде наступний рік, можливо, там десь числа 15-го. Ні, мабуть, вже після локдауну, мені здається. Це ми вже вирішимо з секретаріатом безпосередньо. Так. Ну що, колеги, я так думаю, що це, скоріш за все, якщо нічого екстраординарного не станеться, можливо, це наш останній захід, тому ми з вами прощаємося і бажаємо вам в новому році війти, по-перше, в нього з хорошим настроєм. Новий рік нехай для нас усіх буде, по-перше, більш спокійний, можливо, ну, більш спокійний з емоційної точки зору, але досить насичений з професійної точки зору. Ну, куди ми без своєї професії, без своїх таких дуже цікавих кейсів. Ми ж зі своєї сторони, зі свого боку, будемо намагатися слідкувати, вислідковувати всі ці зміни, які нам
Хто під Новий рік, хто до іншого свята готує парламент для того, щоб, по-перше, ми з вами завжди були в курсі, по-друге, щоб завжди могли вчасно допомогти своїм клієнтам. Так, Андрію? Так, повністю підтримую. І наступний рік буде, я думаю, більш напружений для податкових юристів, оскільки все ж таки думаю, що мораторій на податкові перевірки знімуть, і тут почнеться вже додаткове, скажімо так, навантаження стосовно супровіду та оскарження їх результатів, в тому числі по планових перевірках. Ну, по планових, так. Да. Набираємось сил, так. Да. Готуємося до наступного. Єдине, що я хочу нагадати, застерегти, що, скоріш за все, в новому році, вже навіть коли знімуть мораторій, ми побачимо спад позапланових перевірок по 71.1 і по 71.4. Будуть більше скористатися 71.8. Насправді, той вид позапланових перевірок, які зараз досить активно здійснюють, нагадаю, це перевірки, що стосуються відшкодування і подання декларації, де зазначено 100 і більше тисяч податкового кредиту. Зараз такі перевірки спокійно проходять. Ну, як спокійно проходять? Спокійно, неспокійно, але податкова їх проводить досить активно. Досить багато податкових актів. І що, скажімо так, треба відзначити, що в цьому якраз випадку практично немає підстав для недопуску. Ну, якщо вже так, якщо недопуск не є самоціллю, то в цьому випадку знайти підставу для недопуску досить складно. Тому я думаю, що будемо мати отакий от цікавий підйом, що все ж таки будемо оця от практика по недопускам, скоріш за все, буде досить серйозно зменшуватися і підуть ці перевірки по податкові, позапланові перевірки по частині по пункту 78.1.8 податкового кодексу. Ну, десь так. Ну, це моя думка, але, скоріш за все, так їм буде простіше працювати. Я думаю, що за період карантину вона це однозначно зрозуміла. Підказуєте їм, Тетяно. Думаєте, вони нас дивляться? Не виключаю, так. Да. Можливо, так. Можливо. Ну що, тоді давайте сьогодні закінчувати. Да, дякую. Я, да, всім, колеги, всім дякуємо. І до зустрічі в новому році. Знову ж таки, якщо не станеться нічого екстраординарного, тоді, можливо, ми ще зустрінемося. До побачення. До побачення.